Небезпечна пастка на пасовищі. Рятувальники визволили коня, який провалився у каналізаційний люк. Усе трапилося в Кам'янка-Бузькому районі. Власник залишив тварину на галявині. Сам пішов орати город. У той час кінь і провалився. Разом із надзвичайниками приїхали і місцеві. Люди обмотали тварину пожежним рукавом і за допомогою трактора витягли на поверхню. Усе тривало більше години. Рятувальники наголошують, каналізаційний люк був непомітний, тож у нього легко міг провалитися і хтось із людей. Після того, як його звільнили, ще певний час через велику втрату сил він лежав на землі. Проте через певний час він підвівся і самостійно з власником вони вже пішли додому.